Наш мотоцикл і знову ми в гарних місцях, на Дніпровській дамбі. Вітер віє страшенний, лебеді і качки сховалися трошки від вітру і поїдають різні смаколики. Для мене осінь найбільш мальовнича пора, щоб покататися на мотоциклі. Власне, такими другорядними дорогами, де небагато машин, а природа дуже мальовнича. Хоча ж лівобережна Київщина і є досить плоска, але все рівно поля, ліси-смуги, також соснові ліси створюють свою гарну атмосферу. Взагалі, як на мене, то в природі немає негарних місць, всюди попросту є своя краса, всюди є своя гармонія. Зараз хочу проїхатися в напрямку Дніпра і там, в гарному місці, показати мотоцикл Watch 525 у всій красі. Люблю їздити в то місце і вас запрошую з собою відвідати так звану дамбу, як я її називаю. Люблять туди приїжджати особливо рибалки, ловити рибу, а також і багато мотоциклістів, щоб помилуватися цим простором Дніпра, потішити своє око гарними пейзажами. Гарний амортизатор добре відпрацьовує, коли мотор ще холодний, то на початку відчувається булькотіння. Незважається на те, що температура на табло показує, що є більше 70 градусів. Натомість, коли вже мотор розігріється, зрештою на прискорення це нічого не впливає, тому що інжектор. Але коли мотор розігріється, то вже взагалі не булькотить. Немає жодних таких вібрацій. І коли вже зовсім розігріється, то взагалі як пісня. В цьому відео також покажу деякі можливості панорамної камери Insta360X3. Як вона знімає, які є програмні можливості. Знімає вона на два об'єктиви, тому виходить відео занурення в реальність, VR, відео 360 градусів і обробка вже цього знятого відео віртуальної реальності відбувається через різні програми, пресети в цій програмі, і можна зробити досить цікаве відео. Так, доїхав я до Дніпра в Києві, а тепер можна і продемонструвати, як знімає камера Insta360. Що ж, поїхали! Thank you.
багато хто мене питає, якою камерою я знімаю, коли видно мене з боку або ззаду. Це Insta 360 панорамна камера в 3-й едиції. X3. Можна сказати, що це така камера початкового рівня, котра вже дозволяє отримувати в міру якісне відео, котрим не соромно поділитися на YouTube-каналі. Має вона дуже багато функцій для творчих людей, різні способи обробки відео, попросту їх дуже багато. Спробую також в цьому відео показати, як працюється Insta 360 X3. Для подорожей вона дуже-дуже прикольна. Можна робити різні ракурси, можна робити нею різні приколи, можна не задумуватися, в якому напрямку скерована камера. Вона попросту стабільно закріплена і пізніше тільки в програмі обробляється відео, приміняючи різні пресети, так, щоб зробити більш різноманітний контент. Ця камера Insta 360 X3 дуже гарно для подорожей, щоб більш об'ємніше показувати ці атмосферні місця, котрих проїжджається на мотоциклі. Вона дозволяє як презентувати відео звичайне, 180 градусів, там так плоске відео, так і також Insta дозволяє робити відео панорамне віртуальної реальності, щоб одягнути, наприклад, окуляри віртуальної реальності, або навіть якщо дивитися просто, можна пересувати картинку і повністю враження, занурення в цю реальність, можна дивитися дорогу зі всіх сторін, спереду, ззаду, збоку, згори. Дорога проминає, віддаляється, пізніше переставити, повернути, щоб дивилися вперед. Тобто так само, якби ми крутили головою. В цих плавних і камишах гніздиться і полює досить багато птахів. Цікаво за ними споглядати. Так що хто любить фото полювання, то гарне місце, щоб відвідати, робити гарні фотографії пернатих, життя котрих пов'язане з водою. Більше і більше нам техніка дає можливостей пробувати передавати ці враження, ці емоції, котрі ми переживаємо від наших подорожей. Що ж, поспілкувалися трохи з природою і з дикими звірями, і тепер можна рушати до другого пункту нашої мандрівки. Він знаходиться також трошки далі по цьому берегу. Досить гарне місце для того, щоб приїхати вже на відпочинок покупатися. Можна навіть із палаточкою поплавати. Сьогодні дуже сильний вітер, тому понавдягав на себе дощовиків, щоб не продувало куртку. І так можна якось витримати. Сонце світить яскраво, але вітер дуже-дуже сильний.
правої сторони дамби, високі паркани, різні там літні місця, дачі, доміки, також база відпочинку. Так що вздовж Дніпра дуже гарно можна відпочити, знайти собі місце. Сьогодні рибаків немає тільки для того, що є дуже-дуже сильний західний вітер. Дуже сильний. Тому, звісно, в таку погоду рибалка ніяка. Так. Стойте, їдеться дуже гарно. Натискає ногами найвужче місце в сидінні і можна їхати. Мій зріст 174, дотягується до руля, о, можна відхилитися назад, о, прекрасно, обтяжити заднє колесо, ось так, щоб по пісочку проїхати. Ну і загально є гарно. О, повністю випрямився. Це стойка, щоб побачити, а що там за машинами. Подивитися на все зверху. А що там за парканом? Якийсь сидить. Да. Колеса налаштовані зараз на більш рівну дорогу. Треба їх підспустити трохи на таку дорожку. Так, пляжить, на пляжить. Є рибаки, але не поїдемо. Так, де моя площадочка?
Тут моя площадочка. І ось це чудне місце, де можна помилуватися Дніпром і також гарненько відпочити. Гарна площадочка. З котрої разу можна, ну одразу ні. Але гарне тут таке місце. Дерева, де можна гамачок розвісити. Техніка стоїть. Тобто знаходишся на такому балкончику, лоджії. І зараз подивимося, що є в нас цікавого в нашому новому кофрі. Мовувавшися Дніпро, їду вже в зворотному напрямку. Але по дорозі ще буде декілька цікавих моментів використання камери Insta360. Покажу ще її можливості, а також продемонструю, як Watch 525 DSX розганяється до швидкості 148 км на годину. Затримався, щоб поміняти ракурс для камери, тому що, як бачите, знімає вона зараз проти сонця. Переставлю статив на другу сторону мотоцикла і можна рушати далі. Тепер сонце не сліпить у очі, а гарно освітлює експозицію. На тіні від мотоцикла видно, як камера Insta закріплена на довгій палці, котра якби стирчить з рюкзака. Але від коливань ця телескопічна трубка склалася і трошки змінився ракурс відео.
Бачу, вже почав показувати датчик палива, що лишилося мені тільки 50 кілометрів ще. Дуже різко він падає. Може, це зараз на тих ухабах, як завжди, ті показники. Якщо стає менше, ніж половина баку, то вони дуже погано показують. Особливо на нерівній дорозі, коли качає паливо бензобаку. Але пройшов я вже 351 кілометр. Ну так, десь так і повинно бути. Якщо він їде десь біля 400 на повному баці, то ще десь так 50 якраз проїде.